Їх привела сюди спільна біда – боротьба із залежністю. Хтось воює із зеленим змієм власноруч, а хтось приїхав на цю прощу, бо переживає за близьку людину. Від алкоголізму в мене брат Іван, залежний від цього, дуже віддавно, і приїхала молитися за нього. Щоб Матір Божа помогла йому зцілитися, щоб він надумався, взяв себе в руки. Молитися за наркозалежного зятя приїхала і пані Мирослава з Харкова. Ось уже 15 років її донька бореться з хворобою чоловіка. Вона сказала, що я його нікого не лишу. Що цей хрест буде нести, поки його не спасе. Ну, і я, звичайно, теж підключилася допомагати і той хрест нести, тому що Ісус, ви теж три рази піднімали, помагали хрест нести, і я от приїхала на прощу. Це вже шоста щорічна проща за тверезе життя українців. Вона покликана допомогти залежним та їх рідним. Щоб вони могли приїхати сюди, побачити, що вони не є самотніми. Щоб вони могли люди почути цю інформацію, в якому вони стані, чому вони в такому стані, як з цього стану вийти. Священик і психотерапевт Дмитро Польовий допоміг повернути тверезе життя не одному десятку людей. Він переконує, одужання починається з визнання, що залежність таки існує. А найбільша перепона на шляху до перемоги – це страх і невірство в результат боротьби. Їм страшно думати про те, як вони будуть жити потім без алкоголю. Їм страшно думати про те, а як це буде лікування себе виглядати. Тому що ми є всі родом з Радянського Союзу і ми знаємо, якими методами лікували в Радянському Союзі алкогольно-залежних людей. Отець певний, лише медикаментозне лікування алко- та наркозалежності результату не дасть. Особливо хочу застерегти від різних таких псевдонаукових методів лікування, як кодування і підшивання. Це є тільки на теренах Радянського Союзу, тільки деякі наркологи їх використовують. І ці всі методи базуються на страхові, на ефекті плацебо, на інших речах. Вони ніякого лікувального навантаження не несуть. Духовний супровід програми реабілітації, а ще безперервна підтримка в спільнотах тверезого життя. Це далеко не все, що пропонує залежним наша церква. Вже понад 150 років для вірян існує ще одна потужна зброя, так звана «Золота книга тверезості». Ця книга є в першу чергу спрямована на людей, котрі є вільні від алкоголізму. Людина, записуючись в книгу тверезості, вона несе цю жертву, просячи Бога, щоб Господь зцілив людину, котра є залежна. Отже, я не вживаю алкоголю в наміренні тому, щоб Господь Бог зцілив алкозалежного когось із моїх рідних. До такої книги тверезості активно записувалися і під час прощі. За кілька годин охочих дати обітницю тверезості назбиралося близько сотні. Я вже записую книгу тверезості другий рік. Можна сказати у двох словах, що зрушення є, і надіємося, що до зрушення Бог поможе в цьому, і зрушення буде надальше. І та людина таки повністю покине пити. Я взяв обітницю не вживати алкоголь на півроку за дядька, за тата і за сусіда. Ми таких, на жаль, людей багато, але будемо молитися і надіятися, що Бог їм допоможе. І будемо прикладати всі для цього зусиль. Вихід є, і за нього варто боротися. Приклад Юрія це доводить. Він 10 років страждав на алкоголізм, але зміг побороти цю залежність. Вже за моїми плечима є термін тверезого життя більше, як півроку. Життя стало чесним, воно стало справжнім. Є свої виклики, як у кожної людини. Але я не ховаюся за алкоголем. Я вирішую свої проблеми. Я росту, розвиваюся. Я набув віру. Мому в житті поміняли всі вектори. Варто прикладати зусилля, шукати вихід і насолоджуватися.